Щоб не розгубитись у критичних ситуаціях, прикарпатські правоохоронці проводять для школярів тематичні уроки безпеки дорожнього руху. Дітям розповідають та нагадують, як пересуватися біля проїжджих частин чи переходити дорогу. А також демонструють основні знаки для пішоходів та велосипедистів. І все задля того, щоб діти могли уникнути дорожньо-транспортних пригод або ж знали, як під час них діяти. Працівниками ювенальної превенції Прикарпаття в рамках тижня безпеки дорожнього руху проводяться різноманітні акції, зустрічі з дітьми, семінари, флешмоби, уроки, під час яких дітям нагадуються правила безпечної поведінки на дорозі, розповідається про ті випадки, які, на жаль, мають місце в нашому житті, тому що у нас, на жаль, є ДТП за участю дітей. І ми з метою профілактики, з метою убезпечити дітей від таких негативних ризиків, проводимо такі заняття. Безпека на дорозі, переконані правоохоронці, надзвичайно важливе та актуальне питання. Адже діти – найбільш вразливі учасники дорожнього руху. Тому необхідно формувати культуру безпечної поведінки та готувати їх до самостійної участі в дорожньому русі. Працівники поліції звертають увагу на знання правил дорожніх знаків, розмітки дорожньої. Дітям роз'яснюють, як в умовах темної пори або ранкової пори доби бути помітними на дорозі, світлоповертаючі елементи, якщо вони необхідні їх носити, і як правильно переходити дорогу, як правильно користуватися тими чи іншими транспортними засобами. Тобто у нас зараз діти, вони є учасниками дорожнього руху, пішоходами, є велосипедистами, зараз наближаються літні канікули, і дуже багато дітей, вони будуть проводити час на неподалік автострад, автодоріг. Разом з цим правоохоронці нагадують усім учасникам дорожнього руху, що потрібно бути уважними та неухильно дотримуватися ПДР. Адже будь-яка помилка може призвести до летальних наслідків. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.